Всім привіт! З вами я, Наталка Панченко, це я. А це наша неймовірна блокада, яку ми зараз переможно будемо закінчувати. Нам вдалося, нас почули. Нас почули не лише журналісти і активісти, нас почули політики всього світу. Від сьогодні офіційно усі російські і білоруські фури мають час до 16 квітня офіційно покинути територію Європейського Союзу і більше ніколи сюди не заїжджати, принаймні доки в Україні не закінчиться геноцид, який сьогодні веде Путін, принаймні доки ця війна офіційно не буде закінченою. Останні російські і білоруські фури, які стоять в тій черзі, проїдуть до 16 квітня, і більше на території Європи їх не буде. Це все відбулося завдяки ось цим людям, які тут стоять, які тут днювали, ночували, яких били, яким погрожували, яких обіцяли повбивати. Але вони не стояли, бо ми знали, за що ми тут стоїмо. Ми стоїмо тут за нашу Україну. І іншого виходу, ніж перемога, у нас просто не було. Сьогодні ми святкуємо. Сьогодні у нас однозначна перемога. Сьогодні я хочу, щоб ви знали своїх героїв в лице, їх дуже багато. Вони їздили на всі блокади, вони стояли днями і ночами, часто з малими дітками, часто без їжі, без води і без можливості вирватися із блокади, тому що нас з усіх сторін оточували люди, які приїжджали нас бити. Ми ніколи про це не говорили, але тут було дуже небезпечно. І нам вдалося це все вистояти. Дякуйте їм завжди. І знайте, що ті, хто стояли на цій блокаді, ризикували своїм життям кожного дня і кожної хвилини, не менше, ніж ті, які стоять там напередку. Я просила вас учора і позавчора, щоб ви були з нами, бо це були найважчі дні. Нас закидували петардами, нас закидували вибуховими гучними бомбами. До нас проривались, поліція не могла нас захистити, бо нас було мало. Але ми все одно втримали цю блокаду. І ми все одно перемогли, бо ми розуміли, за що ми тут стоїмо. Я дякую всім, хто нас підтримував. Нас підтримували мільйони людей по всьому світу. Ви пересилали нам гроші на їжу і на автобуси. Ви пересилали сюди людей. До нас їхали активісти з Латвії, Литви, Естонії, Німеччини, з України люди напряму приїжджали сюди тримати разом з нами кордон. Ми дякуємо полякам, литовцям, латишам, німцям, які нас підтримували, які стояли тут разом з нами усі ці дні. Ви всі неймовірні. Я дуже дякую білорусам, які приїжджали навіть з Білорусі, які приїжджали з Польщі і які стояли разом з нами. І які іноді з білоруськими водіями поводились набагато жорстокіше, ніж ми. І які говорили, що їм соромно бачити цих водіїв. Вони блокували кордон у свою країну, хоча в них там живуть рідні, які від цього теж можуть постраждати. Але вони обрали сторону у цій війні. І вони обрали Україну. Дуже дякую всім білорусам за те, що ви були з нами. Дуже дякую всім українцям, які вистояли цю блокаду. Ви неймовірні. Бардзо сердечно дякую всім полякам, які стали тут із нами. Бардзо сердечно дякую за те, що сьогодні зараз більше вас тут приїжджало. Без вас собі могли ми не порадити, але вас було дуже. Були ще цілий час з нами, і для чого виграли ми, і для того то звичайство дійшай. Єст між іншими дякую тому, що були ще цілий час з нами. Всім, хто нас спіралі на різні способи.
Bardzo serdecznie dziękuję. Sława Ukrainie! Niech żyje Polska! Żywie Białoruś! A teraz zobaczcie tych niesamowitych ludzi. Sława Ukrainie! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дивіться на них, їх багато, і вони були тут щодня. Ми любимо свою Україну. Зроб там здійнче. Дякую вам усім. Слава Україні! Перемога буде за нами, і це тільки питання часу. І буде вона точно швидко. Я вам це обіцяю так, як обіцяла, що російські фури їхати сюди більше не будуть. І вони вже не їдуть. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава непереможному українському народові!